Понад 200 правоохоронців готуються до бойових дій у складі батальйону «Івано-Франківськ» при управлінні Міністерства внутрішніх справ області. Хлопці щоденно проходять вишкіл і набувають необхідного у бойових умовах досвіду. Спеціальний батальйон міліції «Івано-Франківськ» уже має командира. Ним став полковник, учасник бойових дій в Афганістані Олександр Поліщук. Підготовка батальйону активно триває. Хлопці вчать як воювати, так і охороняти порядок. Наш батальйон «Івано-Франківськ» сьогодні готується за двома напрямками. Тобто виконання чисто функцій Збройних сил і виконання функцій органів внутрішніх справ. Крім того, підібрані найкращі фахівці, професіонали, які займаються підготовкою нашого спецбатальйону «Івано-Франківськ». Як зауважив Микола Семенишин, батальйон ще не повністю готовий до виїзду на схід, але забезпечувати матеріально допомагають жителі області. Ми не зустріли ні одного байдужого мешканця області, який б не допоміг формування майнової бази нашого спецбатальйону. Зрозуміло, що є дуже багато проблем, але сьогодні спільними зусиллями вже прибраний форменний одяг, міністерство сьогодні забезпечило зброєю, вирішується питання щодо шоломів та бронежилетів. Таким чином можна запевнити, що наш спецбатальйон буде готовий до виконання повноцінно своїх функцій на сході. Наприкінці липня заплановане урочисте приведення бійців батальйону до військової присяги. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал «Раї».